Ужгород – столиця Закарпаття. Місто з багатою історією, старовинною архітектурою. Місто запашеної кави, мультикультур та найкращих людей. Люди дуже хороші, щоб було завжди так добре. Ужгород – найменший обласний центр України. Відомий своєю цікавою історією, яка розпочалася тут, на Замковій горі, де сьогодні гордо височує Ужгородський замок. Вперше про місто згадується ще в 1154 році. Нині ж Ужгород святкує свій 1129 день народження. Серцем міста є його історична частина – Совине гніздо, Ботанічний сад, Площа Народна, Театральна, Чеський квартал, Австро-Угорські вулички, улюблені місця чи не кожного. У мене всі улюблені місця. Я дуже люблю Ужгород. Я тут живу дуже багато років. Я все люблю. Боздож. Я там живу, мені близенько до всього. Я люблю біля річки сидіти. А ще саме тут найдовша липова алея в Європі. Нею без перебільшення можна гуляти годинами. Улюблене місце це наша липова алея, яка найдовша в Європі, яку ми декілька років тому привели в порядок. Зараз бачимо, що в такі погожі дні буває навіть такі випадки, що немає де присісти. Тому це дійсно улюблене зараз місце містяни, не тільки містяни, а гостей нашого міста. В Ужгороді є місця, з яких відкриваються чудові панорами. Їх обожнюють художники. Це центральна частина, в даному випадку це Корзо. Ми бачимо католицький собор, це Жупанацька гора, це моя одна з любимих тем, де є накопичення такої позитивної енергетики, особливо в старій архітектурі. Свої роботи із пейзажами міста Борис Кузьма приніс на виставку у галерею «Ужгород». Її митці краю організували саме на честь дня народження міста. У виставковій залі понад півсотні робіт. І всі вони показують красоти міста. А от художники вирішили продати свої твори. Все, аби заробити кошти для військових. Ми раді будемо допомогти чимось. Вже декілька виставок зробили, і у нас вони прийшли удачно, що ми вдалося нам зібрати кошти і допомогти і нашій територіальній бригаді, котра вже вийшла на нульовому на нульовій позиції, вже зараз вони знаходяться. І тим більше, що кожен із нас чимось, у мене брат двоюрідний, племінник на фронті. Кожного якось це стосується. З часу повномасштабного вторгнення Росії Ужгород став одним із міст, де активно проходять волонтерські заходи на підтримку військових. Чимало ужгородців нині боронять незалежність України в гарячих точках. Серед них і капітан Юрій Михайлюк. Цей воїн – заступник командира 15-го гірсько-штурмового батальйону. Він нагороджений найвищою державною нагородою – орденом «Золота зірка». У честь свята отримав ще одну нагороду – ключі від новенької квартири. Дружині героя Михайлу надалі неї. Оскільки її чоловік продовжує виконувати свій службовий обов'язок, він захищає Україну від російських окупантів. Та, на жаль, чимало ужгородців за мир в Україні віддали своє життя. 22 родини втратили своїх захисників. Військовий по професії, миротворчі війська у 2006 році, АТО – у 2015. 24 лютого Сергій Черніков добровольцем зголосився піти захищати батьківщину. Востаннє Яна коханого бачила 3 місяці тому. Тоді чоловіка відпустили у відпустку. 30 незабутніх днів були останніми, які вони провели разом. Побув з нами місяць і знову пішов. І зараз, після другої поїздки, скажімо так, він лише не повернувся. Знову цей же донецький напрямок. Назавжди залишився у наших серцях, в наших думках. 31 серпня – це останній день. Який дата, яка буде фіксуватися з його іменем. Його не міг ніхто зупинити, ні рідні, ні близькі друзі, ніхто. Він вважав, що це його долг перед батьківщиною. Він сказав, що поки я живий, до міста Ужгорода ніхто не добереться. І Сергію це вдалося. З нагоди Дня Ужгорода чоловік отримав звання почесний громадянин Ужгорода. Щоправда, посмертно.
Звання «Почесний громадянин Ужгорода» присвоїли ще 5 загиблим героям. У День міста героїв шанували хвилиною мовчання. А ще саме Ужгород з початку повномасштабного вторгнення Росії приймав чимало переселенців. Місто стало новим домом для сотень тисяч українців. Ми переселенці, дуже навіть подобається в Ужгороді. Прекрасно все, люди отличні, хороші. Природа, люди, все нравится. Гостеприимні. К нам относяться очень хорошо в гуртожитки. Все очень добре. У святковий день містяни бажають Ужгороду єдине. Вітаю Ужгород з днем народження. Бажаю йому процвітання і щоб було мирне небо над головою. Я хочу побажати всій нашій країні миру, щоб ми все-таки вийшли з цієї війни переможцями і процвітання нашому народові. А в Ужгороду, щоб приїжджали до нас більше туристів, щоб наше місто розвивалося. Вітаю Ужгород з днем народження. Бажаю миру. Це головне, тому що зараз насправді дуже складні часи. Депутатський корпус, працівники міської ради, всі ужгородці мають зараз прикласти максимум зусиль для того, щоб ми допомогли нашим збройним силам, нашим військовим, щоб ми перемогли Росію, щоб ми найближчим часом святкували перемогу. Це сьогодні наше основне завдання. Тож варто сподіватися, що Ужгород ще тисячі років буде невід'ємною частиною незалежної України. З днем народження Ужгорода!